Артем Бондарєв, гравець команди «Сокіл». Артеме, як тобі гра? Непогана гра, подобаються швидкості. Попри те, що, на жаль, повітряна тривога змусила нас чекати, не дала змоги підготуватися до матчу должним чином. Але швидкості подобаються в першому періоді. Багато не використовуємо своїх гольових моментів. Сподіваюся, що ми в другому і в третьому це якось виправимо. Які плани на наступні два періоди? Робити свою справу, виконувати завдання, яке ми собі запланували на цей матч, готуватись до наступних матчів, виграти, звичайно, в цьому матчі і в усіх інших.